Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Это Василь Шевченко, радник віце-прем'єр-міністра України 2017-2019 роках, перший заступник міністра соціальної політики в 2014-2016 та виконуючий обов'язки міністра транспорту та зв'язку України в 2009-2010 роках. Пане Василю, вітаю вас. Селям алейкум. Вітаю вас. Салам алейкум. Нещодавно президент України Володимир Зеленський сказав українцям, що нас очікує дуже складна зима. Як ви вважаєте, що дійсно на нас чекає, як ми будемо переживати цю зиму? Ну, по-перше, я думаю, що все-таки ця зима буде складною, виходячи з того, що ми не знаємо, яка буде поведінка ворога, який пробує захопити Україну і обстрілює цивільне населення. Мається на увазі міста, села і особливо все, що стосується критичної інфраструктури. Тобто, тому що зараз якраз приходить опалювальний період, коли залежність людей від енергоносіїв зростає, відповідно, зростають загрози. Чи зможемо ми забезпечити в повному об'ємі? Ну, ясно, що в повному об'ємі ми забезпечити це вже не можемо, але в якому об'ємі? І тут він мав на увазі якраз, я думаю, що цю складову. Угу. Ну, тобто Росія зараз ми бачимо, як атакує енергетичну інфраструктуру України. І мені просто не зрозуміло, на що розраховує окупант, на що розраховує російська окупація, тому що на вулиці, ми тут з вами в Києві, на вулиці у людей, крім ненависті до Російської Федерації, більше нічого більше нічого немає. Тобто немає такої думки у українців, що ось там нам тяжко і так далі, складно, треба виходити та протестувати. Такого нема. Наоборот, є просто ненависть. Ну, я думаю, що якраз ситуація безвиходя для них і є підставою того, що вони розпочали ці атаки, починаючи з 10 жовтня, коли відбулася перша масова атака якраз критичної інфраструктури України. Ну і потім були атаки, які суміщалися, які доповнювалися. Тобто, фактично, вони відчули, що це теоретично може бути слабким місцем, так як вони, на відміну від України, мають ракети великої дальності і можуть їх використовувати. Але це ракети не ракети призначення для боротьби на полі бою. Тобто це ракети, які фактично покликані знищувати інфраструктуру для цивільного населення і таким чином, звичайно, можливо викликати в країні паніку, доводити країну до критичних ситуацій і щоб країна благала про перемовини. Тобто кінцева мета, що вони хочуть добитися, це перемовин. Ну і відповідно перемовин, які б дали, можливо, чи це там ceasefire, чи зупинка вогню, чи там peace agreement, чи така мирна угода, яка б дала б можливість їм перезавантажити свої власні сили. Тому що коли ми дивимося на дії, які супроводжують якраз Російська Федерація на світовому ринку, то ми можемо бачити, що якраз кінець листопада і початок грудня став критичним для Російської Федерації. Тобто 30 листопада розпочалися, було прийнято рішення парламентської сесії ПАРЄ щодо створення трибуналу стосовно країни-агресора Російської Федерації, і відповідно вже на наступний день було прийнято рішення Францією про те, щоб ініціювати
знову ж таки створення трибуналу по відношенню до Росії. Таких трибуналів всього було декілька в світі з часів Другої світової війни. Ну і відповідно цей трибунал якраз покликаний притягнути до відповідальності тих відповідальних осіб, хто приймав рішення, тобто політичне керівництво. Це за прикладом трибуналу, який відбувся після Другої світової війни, коли була притягнута 21 особа з політичного, економічного та військового блоку. Це трибунал, який стосувався якраз результатів війни в бувшій Югославії. Це стосувалось також країн Африки. І відповідно навіть ці перемовини вони вже починають ну, значно шкодити Росії. Ну і відповідно знову ж таки ми згадуємо, що з 5 листопада, з 5 грудня наступає ембарго на купівлю російської нафти країнами Європи, і буквально на вихідних було запроваджено уже верхня межа ціни на російську нафту. Тобто вона була зафіксована на рівні $60. Українська сторона і разом з польською просили, що це можливо було б 30-40. Але я так розумію, що це буде тільки випробування, наскільки буде працювати механізм. Тому що цей механізм, повне ембарго продажу нафти у Європейський Союз та країни Великої Сімки плюс Австралія, і плюс для всіх інших країн обмеження ціни на рівні $60. Ну і ми розуміємо, що зараз ситуація достатньо цікава, тому що по великому рахунку були запроваджені санкції, які стосуються і перевезення цієї нафти. Ми розуміємо, що Російська Федерація не має танкерного флоту, і вона буде користуватися послугами компаній, які здебільшого зареєстровані або це компанії Європейського Союзу, або це Британії. І це компанії, які найбільші перевізники були і є російської нафти на сьогоднішній день. І от якраз їх буде стосуватись це обмеження. Тобто вони не зможуть взяти нафту, якщо вона має вищу ціну. Вони по великому рахунку будуть вимагати страхових виплат у такому об'ємі, тому що без страхових полісів буде заборона на прохід Босфору. Тобто фактично Туреччина також доєдналася до цієї складової, і таким чином Росія затиснута в такий ціновий коридор. Але ми ж знаємо, що з Російською Федерацією працювала за цим напрямком по енергоносіях і Росія, і Китай, які, до речі, не доєдналися. Але щось мені підказує, що ціни у них будуть іще нижчими, тому що ці ціни, вони, як правило, роблять знижку чи вимагають знижку за таку підтримку для Російської Федерації. І тільки після цього вони отримують нафту за якоюсь зовсім зниженою ціною, близькою чи то до собівартості, чи можливо навіть нижче собівартості. Але зараз ця система запрацювала, і ми будемо бачити, які результати. От сьогодні А можно буквально... ли как-то противодействовать со временем ОПЕК+, потому что, насколько я понимаю, это не только выгодно невыгодно, то есть для России, но и для представителей стран ОПЕКа. Ну, давайте так. Дійсно, країни ОПЕК прийняли рішення, яке стосується можливого скорочення видобутку для того, щоб сприяти можливому зростанню все-таки ціни, чи для того, щоб тримати ціну. Але на сьогоднішній день, коли ви почитаєте інформацію, ну, по-перше, ОПЕК – це 13 країн, так? Тобто вони не належать всі до демократичних країн. Це країни, де основною країною там здебільшого є Саудівська Аравія. Ну, домінуюча Саудівська Аравія, Кувейт. Так, тобто Саудівська Аравія і Кувейт прекрасно розуміють поточну ситуацію, що вони, якщо не будуть співпрацювати з країнами, які наклали санкції, то по великому рахунку вони будуть підтримувати цю вісь, яка формувалася Іран, Росія, Китай. Так? Ну, це в межах Шанхайської організації співпраці, яку вони
ну, скажімо, пробували розширити і ініціювати, неначе як велике таке об'єднання. Але ми також бачили, що щось відбулося із іранськими дронами, які постачались і сповільнили своє постачання. Потім ми бачили такі неофіційні перемовини експерти від України і від Ірану щодо якраз постачання цих дронів. Ну і ракети балістичні, про які ми говорили, що Російська Федерація може отримати від від того ж Ірану. Ну на сьогоднішній день підтвердження немає, що вони поступили. Це значить, що все-таки знайшлися вішки і на Іран. Ну особливо я так розумію, це стосувалося в частині постачання нафти, тому що постачальником нафти до Китаю, як правило, був Іран. І коли Російська Федерація отримала заборону на постачання, чи навіть розмови про заборону, то вона вирішила постачати в Китай самостійно, і відповідно це призвело до того, що звідти потихеньку виштовхувався Іран. Ірану це ясно, що не подобається. Тому от така структура, яка зараз складається, вона, здається мені, буде роботоспроможною. І от на сьогоднішній день, коли ми захочемо подивитися ціни на нафту, то ціна на російську нафту в межах $60. То есть можем ли мы говорить, что это серьезно ударит по экономике России? В какой перспективе, на ваш взгляд? Сколько нужно времени для того, чтобы российская экономика ощутила на себе последствия подобных мер? Ну, я думаю, виходячи з того, що експерти прогнозують, що це ціна трошки вища за собівартість видобутку, а в деяких випадках це навіть нижче, вона буде призводити перше до консервації значної кількості нафтовидобувних скважин у Російській Федерації, які потім парафінуються, і відновлення їх роботи неможливо. Тобто це стосується значної частини від 20 до 30%. Це значить, що Росія буде втрачати ринок, перш за все, і цей ринок буде заповнюватись. Буде кимсь заповнюватися, і відповідно постачання буде продовжуватися, але вже без Російської Федерації. Плюс самі перемовини і розмови про те, що на Росію накладаються санкції додаткові постійно, вони шкодять їй навіть не прямо, а в багатьох випадках самі розмови, що це Російська Федерація, це вже так от поганий має запах, тому що, наприклад, коли ви згадаєте перемовини, які стосувалися початку зернової угоди в Туреччині, то Російська Федерація вимагала скасування санкцій на постачання мінерального добрива. Тобто санкції на мінеральне добриво ніхто не накладав. Просто що ці санкції стосувалися якраз банківської сфери. Тому що по великому рахунку компанії, які займаються купівлею мінеральних добрив, глибоко навіть не аналізували цю ситуацію. Тобто вони розуміли, що це Російська Федерація, цього було достатньо для того, щоб ціна вже коливалась і значно знижувалась для купівлі у Російській Федерації. В той же час, знову ж таки, на кінець зими у нас Європейський Союз імплементує санкції, які будуть стосуватися вже перероблених носіїв, тобто безпосередньо дизельного пального та бензину, що також буде погіршувати ситуацію. Ну і відповідно ці ракетні удари, які вони здійснюють по Україні, якраз вони, по-перше, або відбуваються в понеділок, або відбуваються після якогось невдалого рішення. От коли ви звернете увагу на виступи, то політичні виступи в Російській Федерації, то несподівано вчора для них вихідний день віце-прем'єр уряду заявляв, що Російська Федерація не буде співпрацювати з країнами, які будуть дотримуватись обмеження то верхньої межі на їхню нафту, що нічого не викликає, крім здивування, тому що перевезення то будуть здійснюватись іншими компаніями. Ну і ми розуміємо, що Російська Федерація розпочала в цьому напрямку свою активну роботу в пошуку і скупівлі по всьому світі десь сотні старих танкерів для того, щоб сформувати такі вже
чорний ринок перевезень. Але Но ведь цей эти ринок танкеры це должны, illegal. ну, извините, вас перебила, ведь эти танкеры тоже должны заходить на какие-то порты, правильно, каких-то стран, учитывая санкции относительно запрета входа российских танкеров на порты, это тоже будет составлять проблему. Ну, тут буде проблема на всіх етапах, тому це буде такий чорний флот. Це флот, який весь буде нелегальним. Тобто, по великому рахунку, він буде ненадійним, нелегальним, невідомо, як він буде торгуватися. Вони заперечують, що це буде верхня межа. Там, де не буде верхньої межі, то вони не будуть продавати. Так вони взагалі не зможуть продавати, тому що повне ембарго європейське і J7 – це зразу на секунду вже більша частина країн, які генерують світове ВВП. Тобто всі інші – це більше така форма для того, щоб спростити життя бідним країнам. Тому що коли бідна країна бачить рекомендації про придбання нафти в таких от об'ємах, то ясно, що вона не буде платити більше. А Китай і Індія, які в принципі вже видаїли з Російської Федерації достатньо багато дешевих енергоносіїв, будуть продовжувати на них тиснути. Мгм. Тобто ця складова буде продовжуватись, виходячи з того, що ми ж розуміємо, що енергоносії – це головний інструмент доходу російського бюджету. Тобто там більше половини – це вони складали енергоносії, сировина та матеріали. Тобто ця ситуація буде продовжуватись, і ясно, що це буде обмежувати можливість уже додаткового фінансування як бюджетних витрат, так і можливо переозброєння, тому що ми можемо чути наряду з такими грізними заявами про початок переозброєння. Тобто, ну я навіть зустрічав інформацію про те, що перевірка ядерних об'єктів Російської Федерації призвела до того, що більше 90% ракет, скажімо, які є носіями ядерної зброї, є ненадійними, так як вони не обслуговувались компаніями-виробниками. До речі, там виробник український, це Південмаш, не обслуговував ці ракети з 2014 року. Тобто, ну і відповідно, виходячи з цього, вони оголошують про нові програми можливі, про більшу увагу якраз до такої ядерної зброї і продовження розвитку. Але ж продовження розвитку повинно відбуватися за рахунок якихось ресурсів. Ресурсів не буде, додаткових надходжень не буде, тому що Росія озброювалась, коли ціна на нафту була 160-170 доларів за барель, а не 60. Тобто це були надприбутки, які вони якраз фінансували. І то ми побачили, куди вони не фінансували. Фактично, на щастя України, розікрали все, що можна було. І відповідно така ситуація ну, буде продовжуватись якийсь час, наскільки у них цих ресурсів буде вистачати. Хоча Ну, ми ж розуміємо, що да. ситуація в Росії також змінюється. Продолжая тему российских энергоносителей, которые составляют основной процент их экономики, по поводу экспорта нефти, да, нашим западным партнерам вводить санкции в этом вопросе по отношению к России было, скажем так, куда легче, потому что все равно это логистика, танкеры и так далее, в сравнении с ограничениями на поставки газа. Как вы думаете, когда вот мы подобные санкции, как по нефти, увидим по российскому газу? Потому что я так понимаю, что российский газ приносит как раз намного больше дохода, чем экспорт нефти. Ну, не зовсім так, тому що по великому рахунку у них залишилась, по-перше, ця їхня труба, яка йде для постачання Європейського Союзу, вона йде через територію України і вона єдина, тому що Північний потік-1, Північний потік-2 вони самостійно підірвали для того, щоб підняти ціни, для того, щоб неначе європейці падали на коліна і просили їх продати і швидко пробували відремонтувати ці лінії постачання. На жаль, цього не відбулося, а система постачання газу російська, вона є
орієнтована виключно на Європейський Союз, тому що сіла Сибірі, про яку вони говорили, там достатньо обмежений ресурс постачання. Потім заводи Турецький на поток. півночі, які стосуються, ну скажімо, перетворення його в рідкий газ, мають обмеження як транспортні, сезонні, тобто там по великому рахунку газовози можуть працювати достатньо тільки в складних умовах, і то продаж здійснюється також в Південно-Східну Азію цього рідкого газу. А Європейський Союз здивував тим, що виявляється, що вони достатньо в короткий період часу заповнили повністю свої сховища і перейшли на закупівлі зрідженого газу. І по великому рахунку ця залежність як така, вона пропала. Тобто зараз питання про збереження цієї труби, яка йде через територію України, є надзвичайно важливим для них, бо це якраз той інструмент, який все ж таки може давати їм ресурси. Тому що ми ж розуміємо, що теоретично ціни, які ми бачили, високі ціни, це ціни не контрактні, це ціни ситуативні. І все-таки контрактні ціни, ну вони ж значно нижчі. Тобто там доходів при падінні об'єму не буде, тому що однією з причин навіть того, чого вони підірвали Північний потік-1 та Північний потік-2, були в першу чергу інструменти такі ринкові, по яких вони зобов'язані були виплачувати штрафи величезні за те, що вони не дотримувались постачання. А як ви пам'ятаєте, вони якраз перед осіннім періодом шантажували Європу, там то турбіни у них не працювали, Siemens, яку неначе завезли на ремонт в Канаду, Канада повернула її, робили виключення з санкцій, виявилося, що проблема зовсім не в турбінах, а це була форма війни, така газова війна, тому що вони ж ведуть не тільки війну, фізично вони ведуть війну в Україні проти українського народу, але вони ж пробували, ну скажімо, шантажувати чи обмежити нашу допомогу з Європейського Союзу, з Сполучених Штатів, з усього світу. І, як правило, всі їх спроби приводили тільки до посилення підтримки. Ну і ми розуміємо, що зараз сформована ця група, як вона неформально називається, група Рамштайн, вже складає більше 50 країн. Голосування в Організації Об'єднаних Націй на підтримку України досягло рекордної кількості підтримки засудження Російської Федерації. Тобто, по великому рахунку, все це складові якраз і є підтримки України. Вони неоднозначні, тому що ну, от на фоні цих всіх санкційних речей ми бачимо також, ну, наприклад, Національна асамблея Франції ініціює створення трибуналу. В той же час 3 листопада президент Франції Еммануель Макрон виступає з якоюсь достатньо дивною заявою про ну, необхідність формування нової безпекової складової, яка б задовольняла Російську Федерацію, де обговорюється ну дивні питання. Там я так розумію, що це політика таких заяв для того, щоб ну чітко не могли визначити, яка ж позиція у Франції є головною, тому що президент заявляє одне, там нижня палата парламенту робить інше. Я думаю, що він продовжує ту свою роль спроби комунікувати, хоч якимось чином, і ну і закидає такі пробні камені для того, щоб спробувати зрозуміти бажання, такі отримати фідбек. Але ну, знову ж таки, світова спільнота, знову ж таки, як і європейська, українська, до речі, як і європейська, його засуджують за такі спроби. Ну і знову він буде пояснювати, що йому неприємно проводити ці перемовини. Тобто ситуація продовжується, і ситуація, на мою думку, все ж таки продовжує складатись на користь України на фоні того, що знову ж таки в Сполучених Штатах ми бачимо, що зараз йдуть
достатньо серйозні перемовини щодо виділення додаткових коштів Україні в розмірі 37 мільярдів на наступний рік для того, щоб забезпечити Україну якраз і ну, більш технологічною зброєю, підтримку бюджетну надати Україні. Тобто для того, щоб підтримати. Ну і буквально, я думаю, що через декілька днів ми вже побачимо підтвердження, тому що в Сполучених Штатах ситуація склалась також дещо несподівано, хоч не наче позитивно для демократів, але несподівано, тому що з нового року вони втрачають більшість у нижній палаті представників. А зараз Вот, вони кстати, мають про это більшість, і я тому вони хотела у хочуть вас... Да, вот это, користуватися. кстати, у вас хотела и спросить по поводу рисков, потому что ряд аналитиков высказывают, скажем так, опасения в связи с тем, что в Палате представителей сейчас доминируют в результате промежуточных выборов США республиканцы, среди которых есть те, которые придерживаются позиции, что Украине уже никакой финансовой помощи, там порядка 30 республиканцев, которые даже там письмо целое написали, опубликовали, почему Украине не стоит давать деньги, не стоит финансировать, не стоит помогать в экономическом плане. Какие это реальные риски для нас несет, как вы думаете? Ну, я думаю, що це політичні ризики в будь-якому випадку у нас є, тому що ці аргументи, які використовують республіканці для того, щоб ну, неначе забезпечити перевірку. Тобто там нема такого, щоб зупинити, а забезпечити ефективність використання, домінування домашніх проблем над міжнародними. Це правда, але це по-перше, політична риторика, тому що вони бачать, наскільки успішним є дії нинішнього президента і демократів у світі, і відповідно вони хочуть ну, щось додати таке, щоб ну, погіршувало сприйняття. Тому що по великому рахунку вони навіть отримали більшість в парламенті, але це недостатньо для того, щоб вони домінували. В той же час ми прекрасно розуміємо, що Україна повинна також бути дуже обережною, тому що ці факти, які там приводяться, це стосується якраз можливих перемовин з російською стороною, можливих перемовин про транспортування того ж аміаку, який неначе має йти в Тольятті через одеські порти. І ми бачимо посередковане підтвердження, те, що українські журналісти провели розслідування. Дійсно, голова фракції парламенту дійсно відвідував Об'єднані Арабські Емірати, Відень, і дійсно мова йшла про якраз цю складову. Тобто вони мають документальне підтвердження, але вони подаються по-іншому. Вони подають, що Україна робить це за спиною. Тому на українській стороні обов'язково все треба робити відкрито і по великому рахунку навіть вже переглядати питання, які стосуються того ж єдиного марафону, тому що це вже на сьогоднішній день складається як обмеження свободи слова. І відповідно це також може бути аргументом, який може бути використаний проти України. Тому тут для нас дуже важливо зберігати репутацію, не допускати помилок, тому що такі незначні помилки перетворюються для нас ну, на набагато більші проблеми. Ну, але що стосується голосування, я думаю, що воно, як завжди, пройде успішно, тому що серед тих же республіканців достатньо багато прихильників України, які готові підтримувати Україну за виключенням, звичайно, цієї групи, яку очолює бувший президент Сполучених Штатів Трамп. І, до речі, його син же ж озвучував якраз зауваження, які стосувалися української сторони, тобто і українських посадовців, щодо яких є питання. А как вы думаете, это была ретрансляция мыслей самого Трампа через призму сына? Я думаю, що Ага. Я думаю, що в даному випадку це все політична риторика Сполучених Штатів, якій важливо все, тому що ця група, яка якраз є
крайньою і близькою до Трампа, так звана там е, е, Make America Great Again, MAGA. Тобто ця група, вона якраз вибрала потрібну риторику, яка в їх середовищі сприймається. Тобто Америка передусім для американців, і американці повинні там справлятися з домашніми проблемами. І це знаходить підтримку, як ви бачите. І на фоні того, що демократи здійснюють підтримку і об'єднали весь світ, вони знову ж таки притримуються своєї ідеї, хоча кількість їх прихильників незначна, тому що серед республіканців достатньо багато тих, хто також підтримує Україну. Хоча риторика, ясно, що навіть бувша як уродженка України, також в деяких випадках не підтримує резолюції, які стосуються України. Хоча деяких, ми пам'ятаємо, весною це відбувалося, то якраз вони ініціювали підтримку додатково України. Тому тут, я думаю, більш важливо слідкувати за загальним напрямком і не допускати власних помилок. Для України це більш важливо. Тому що сьогодні ми розуміємо, що ресурси, які ми отримуємо як на бюджетну підтримку, на відновлення, на збройні сили, на оплату багатьох складових, в тому числі виготовлення зброї для нас, звичайно, йдуть із Сполучених Штатів та їх близьких союзів, тому що такі країни європейські, як Німеччина і Франція, вони достатньо довго хитаються для того, щоб щось Україні надати. Тобто, але знову ж таки, це демократія, тобто вона вимагає громадянської підтримки. А громадянська підтримка формується в тому числі засобами масової інформації. На сьогоднішній день, от я сьогодні почув, був здивований, що Швейцарія, наприклад, не хоче обмежувати канал Russia Today, бо неначе швейцарці можуть самостійно розібратися, що є пропаганда, а що є реальна інформація. Тобто, і така думка має право на життя, тому що для того, щоб переконатися, що це так, от демократія так працює. Працює довго і вивчає всі аспекти. Тобто це якраз цей час для прийняття рішення, от всіх складних рішень в всьому світу і Європі дали Збройні Сили України. Тому що Збройні Сили України протримались 3 дні, 10 днів, місяць, і зараз уже фактично 10-й місяць іде війна, і Збройні Сили тримають удар, і цей час якраз працює на Україні. Тобто Україна якраз вижила завдяки тому, що Збройні Сили існували, Збройні Сили якраз виграли цей час для того, щоб демократичні країни змогли включитися, виходячи з думки їх громадян. Ну і відповідно засоби масової інформації, які активно працюють і висвітлюють реальні події. Тобто ми не говоримо на користь чи не на користь, тому що ми даємо їм можливість працювати. Ну і це те, чому я кажу, що Україні також бажано позбавлятися від єдиного марафону, коли вже немає загроз, тому що наша перевага, яку відвоюють Збройні Сили і громадяни України у Збройних Силах, це якраз є ця свобода, до якої ми прагнемо, за яку ми боремося і за яку щоденно віддають життя наші патріоти. Тому тут я думаю, що у нас є багато резервів для того, щоб стати успішною країною. Ну вот касательно информационной политики, в таком случае, на ваш взгляд, как грамотно было бы более всего ее именно сейчас проводить? По-перше, надати можливість працювати вільно всім, як міжнародним засобам інформації, так і українським. Тому що на сьогоднішній день можливо навіть в багатьох випадках забезпечувати підтримку максимальної кількості не обраних якихось каналів, а максимальну кількість каналів, які можуть працювати в Україні. Тому що ми ж бачимо, що зараз
традиційна інформація вже пішла в телеграм-канал. Тобто це значить, що роль традиційних засобів масової інформації, телеканалів не задовольняє українців. Тому значна частина, те, що я чув від фахівців, то вона складає десь в межах до 50% людей, які користуються якраз так званими Telegram, YouTube і іншими комунікаційними каналами для отримання інформації. І в даному випадку гра в такі обмеження, вона не позитивна для України. Ну, наверное, вот использование различного рода социальных сетей, там, телеграм-каналов и так далее, это вопрос больше не сколько неудовлетворенностью какими-то там программами, которые показывают на телеканале, да, а сколько удобно и очень быстро и просто. Разве нет? Ну, 100%. Просто що ми ж стали частиною інформаційної складової. У нас не завжди є канал, чи не завжди є інтернет. Тобто зараз розумієте, ми зараз же сприймаємо будь-які блага цивілізації як щось незвичайне, тому що Росія повертає нас у середньовіччя, коли ми хоче, щоб ми жили без світла, електроенергії, тепла і комунікацій. Тобто, а ми ясно шукаємо варіанти це спростити, і в багатьох випадках це вдається. Тобто, от на сьогоднішній день ми ж можемо бачити, як країна швидко шукає варіанти альтернативного живлення для того, щоб мати незалежну енергію. І це буде величезне напрацювання. Це вміння виживати, яке ми формуємо і сформуємо. Тобто обов'язково сформуємо і обов'язково виживемо. Буде нашою черговою конкурентною перевагою над ворогами і в нашій боротьбі за наші цінності. То есть, пане Василю, можем ли мы сделать вывод на фоне того, что мы с вами обсудили выше, что, учитывая продолжающееся санкционное давление на Российскую Федерацию, это экономическое, политическое давление, мы видим продолжение беспрецедентной помощи Украине, экономической, финансовой и, что немаловажно, а, наверное, важнее, военно-технической помощи, и это позволяет нам проводить успешную контрнаступательную операцию в ряде направлений, а Россия терпит неудачу и поражение. И в связи с этим поражением у нее ничего не остается, кроме того, как атаковать Украину ракетами, бить по ее энергетической инфраструктуре, пытаясь склонить к переговорам. В таком случае подобные атаки, я так понимаю, будут продолжаться? Ну, я, чесно кажучи, перед нашою розмовою переглянув, до речі, західні засоби масової інформації. Там, до речі, дуже багато уваги приділяється тому, що Російська Федерація пробує здійснювати, скажімо, штурмові операції, особливо там це стосується району Бахмуту, стосується обстрілів Херсона, стосується якраз цих чмобіків, там яких вони залучили, тобто які вже як не як підготувалися, як не як відправили, тобто. І відповідно там дуже багато уваги приділяється якраз тому, що Росія почала цю операцію. Тобто вони знову ж таки тримають достатньо велику інтенсивність вогню, тобто вони використовують величезну кількість артснарядів по збройних силах, тобто що не характерно для будь-якої армії світу. Це така армія Другої світової війни, яка знищує все на своєму шляху. От вони зараз пробують таку тактику використовувати, і навіть деякі їх незначні рухи вперед там на 10-20 метрів вони висвітлюють для того, щоб показати, що вони все-таки здійснюють якісь операції. Але я думаю, що тут же ж питання більш важливе, тому що ця війна безпосередньо впливає на їх внутрішню політику, тому що імперія розвивається тільки тоді, коли в неї є перемоги чи успіхи, тобто коли вона розширюється, коли вона звужується чи отримує поразки, вона валиться, і валиться дуже швидко. Це демонстрували всі імперії, які валилися після перших навіть
невеликих воїн. Тобто і зараз відбувається ця ж сама ситуація у Російській Федерації, тому що по великому рахунку від анонсованого захоплення України за 3 днів вони зараз ну фактично півроку б'ються за село біля Бахмута. Да? Мгм. І в принципі, так як воно переходить з рук в руки, то можна говорити, що вони там якісь тимчасові отримали переваги, але тут же ж ці переваги перекриваються тим, що Збройні сили їх відкидають назад. І ясно, що всім тепер стає зрозуміло, що це ніяка не друга армія світу, що, ну, наприклад, знищення цих далеких бомбардувальників, які знаходяться на відстані 600 кілометрів України, це також знак, що Україна все-таки має можливості, має вміння і по великому рахунку здійснює такі операції, які характерні навіть для Другої світової війни, коли Сполучені Штати, маючи обмежену можливість, все-таки бомбили Японію, з якою вони тоді воювали, і показували, що ця нація має сили для боротьби. Це таке ж саме значення має сьогодні для України і для всього світу. Тобто, коли ми показуємо, що ми, в принципі, достатньо ефективно і воюємо і в багатьох випадках успішно проти так званої армії, тобто, то це додає нам балів і формує нашу підтримку, тому що наша підтримка – це успіхи. А вы заметили, что как таковой реакции у Кремля, когда там атакуются глубинки, скажем так, Российской Федерации, да, никакой особенно нет. Да и по Херсону, когда российские оккупанты просто бежали с правого берега Херсона, Путин до сих пор по Херсону не отреагировал. Как вы думаете, почему? Ведь до этого они что делали? Пугали весь мир ядерным оружием, да, шантажировали оружием судного дня, а сейчас молчат. Ну, по великому рахунку, тому що ну, можна називати це поразками іміджевими, можна називати це поразками світового рівня, коли Російська Федерація втратила єдине захоплене місто, і вони не можуть про це сказати публічно. Це буде там якесь отрицательне наступлення, чи ще якась форма, яка використовується пропагандою, для того, щоб рухати все це далі. Але ну знову ж таки, ми ж розуміємо, що Російська Федерація стикнулася і в торгових операціях, якраз що стосується цього Херсонського регіону, то спочатку вони втратили Херсон, а потім ну, наша сторона продовжувала перемовини щодо можливості необхідності експорту з портів якраз Миколаєва деякої продукції. І виявилося, що ця продукція, яку треба експортувати, вже не належить Україні. Вона, ну, чи українським громадянам, вона належить міжнародним трейдерам. І одним із головних українських партнерів України в зовнішній торгівлі, як у експорту, так і в імпорту, є Китай. Тобто, по великому рахунку, те, що вони розбомбили термінал, який орендувала китайська компанія, ну також призвело до деякого незадоволення, тому що Китай на фоні внутрішніх проблем, які на фоні так званої толерантності до нульового ковіду, вони призводять до того, що вони не можуть втрачати ну, накопичення харчових ресурсів, тому що Китай найбільше боїться навіть не протистояння. Тобто Китай боїться більше всього голоду. Зараз ми ж розуміємо, що країна, яка має майже 1,5 мільярди, повинна мати ресурси накормити, і це було визнано їх державною стратегією, в якій вони формують неначе 3-річний запас продовольства. Тобто формування цього запасу в минулому році призвело до зростання цін 30%. І в цьому році також призвело, але якраз через війну. А коли безпосередньо знищуються продукти, які вони ну, фактично закуповують в українських фермерів для експорту, то ясно, що
це приводить до того, що китайський лідер заявляє, що він за мирне врегулювання. За Мгм. мирне врегулювання, і е, знову ж таки шукає варіанти, яким чином ну, залишитись з Росією все-таки в комунікації в якості такого провокатора і зберегти відносини з Заходом. Тому що коли ми згадаємо перемовини, які стосувалися до зустрічі на Great 2, ну, Велика Двадцятка, Мгм. куди входять 19 країн і Європейський Союз, то до цього президент Сполучених Штатів обмалював картину світу як боротьба демократії з автократією. Да. І виходить, що за такою логікою, то ми належимо до демократії, ми є передовим загодом демократії. Ми б'ємось з автократією. Але Китай не захотів бути серед автократів. Тобто Китай був більше незадоволений і присвятив ну, ці всі перемовини з багатьма країнами на J20 неофіційними. Це був один із перших візитів китайського лідера після обмежень ковідних обмежень. Якраз він тоді провів найбільшу кількість зустрічей, і в принципі там наскрізним було питання двосторонніх відносин, торгівлі і заперечення того, що світ розділяється на автократію і демократію, тому що автоматично вони попадають під автократію, і європейські країни за наслідками цього почали дивитися, до речі, зовсім по-іншому на ці всі відносини. За результатами чого з'явилися, ну, знову ж таки, непідтверджений був спільний план підтримки інвестицій між Європейським Союзом і Китаєм. Значить, потім ще дещо раніше також ну, от, трейдери китайські трейдери пробували придбати термінал якийсь навіть, їм також відмовили в тому об'ємі, що вони хотіли. Тобто відношення формується, і Китай також відчуває на фоні фінансової кризи, яку вони спровокували в будівельній галузі невдалим регулюванням чи не зовсім вдалим регулюванням економіки і ковідними обмеженнями, вони мають великі проблеми. Ці проблеми може вирішити тільки розвинутий захід, який має кошти для інвестування. І Китай хоче наблизитися, і в той же час ну, от, закликає Росію до миру. Як вони ведуть перемовини, ми на сьогоднішній день не можемо сказати, але те, що вони також є незадоволеними, так як Росія все-таки їм шкодить, то ясно, що ця війна тепер вже і в їх середовищі не підтримують. Ну, Ну, то есть не Китай підтримують. до последнего, может быть, и вовсе будет придерживаться нейтралитета, и Россия на поддержку Китая может не рассчитывать. Ну, я прямо не можу так сказати, тому що ці були деякі свідчення, що вони неначе щось там постачали Російській Федерації Да, із 10 самолетов. місць виробництва, ну скажімо, електроніки, Мгм. то чітко стверджувати ми на сьогоднішній день не можемо. Але я думаю, що з часом ми дізнаємося, чи то були велика кількість пральних машинок, з яких потім росіяни будуть брати плати для використання в ракетній промисловості, чи то може бушлати, чи то можливо там, скажімо, для того, щоб хоч якось одягнути перед зимою ці всі збройні сили. Тому що там же ж, коли ми подивимося, то там були залучені літаки компанії Волга-Дніпр. Тобто Мгм. Волга-Дніпр це компанія, яка є під забороною, і літаки якої не отримали продовження ресурсу від українського виробника компанії Антонов. І вони в основному працювали на перевезеннях світових, ну і зараз вони не задіяні. Але Росія не використала свої військові літаки, а використала свої цивільні літаки, тому що вони Ан-124 Руслан мають як цивільні, так і військові. Так от були використані ці цивільні Волга-Дніпр, тому що вони обладнані там системами антизіткнення, деякими безпековими додатковим обладнанням, яке дозволяє їм літати, але в той же час це говорить про те, що
ці перевезення були ну, десь здійснювались за оплату робіт. Тобто, можливо, це стосувалося якраз цих приватних компаній, які забезпечувалися чимось, можливо, і ще щось. Але я не думаю, що це все-таки могла бути зброя, тому що Китай не може таким чином ризикувати, тому що в Китаї у самого на сьогодні достатньо високі ризики, і Китай існує, тому що ідеологія оцього відкритого світу і світового ринку, вона якраз і дала можливість Китаю розвинутися, тому що інакше Китай би не відбувся. І це ідеологія якраз розвинутих країн. Європейського Союзу, Сполучених Штатів, там, ну, скажімо, їх союзників, там, G7 і тому подібне. Тобто це все дало їм можливість. І вони це розуміють, і вони хочуть продовжувати подальшу роботу. І плюс, знову ж таки, у них велика залежність від експортної складової. У них достатньо низьке внутрішнє споживання, і вони не можуть там за рахунок внутрішнього споживання покрити виробництво, яке вони здійснюють в промисловості. Тільки зовнішнє споживання їм дає можливість бути такою країною. Коли падає зовнішнє споживання, і Росія в якому займає всього декілька відсотків, тобто в основному це всі інші країни, то тоді вони ну, можуть отримати значні втрати і тому подібне. А как насчет Але Ирана? А как насчет Ирана, который сегодня чуть ли не является единственным союзником Российской Федерации и продолжает поставлять БПЛА «Шахеды», и вот недавно они договорились по поводу поставок шлемов из Ирана в РФ? Ну, я думаю, що тут така ситуація, що Іран також, він же ж був довгі роки під санкціями, і коли у Ірана з'явилась можливість хоч якось вийти в світ, тому що до цього ніхто ж не розумів, що Росія це фактично країна-агресор. Да, вона дуже грамотно маскувалася. І відповідно, коли було засідання цієї Шанхайської організації співпраці в Середній Азії, то відповідно Іран якраз доєднався, маючи можливість вийти якось у світ, тобто де були Індія, Китай, Російська Федерація, ну і відповідно Іран. І вони наче скористалися цією нагодою, але зрозуміли, що у них є проблема, що вони в принципі існують тільки за рахунок експорту своїх енергоносіїв, і тут вони попадають якраз в конкурентне середовище з Росією. Ну і знову ж таки, країни Середньої Азії продемонстрували під час візиту російського президента на засідання, якраз яке відбувалося в Середній Азії, також продемонстрували, що вони все-таки орієнтуються на Китай. І Китай підтвердив, що да, ми будемо, ну, вірніше, підтвердив, що Китай зацікавлений в співпраці, але зацікавлений в співпраці в транспортуванні енергоносіїв до Китаю теж саме, чим дешевше, тим краще. Чим дешевше, чим більше, дешевше і краще. І продуктів харчування, які Середня Азія не знала, куди дівати, тому що по великому рахунку вони аграрно орієнтовані країни, мають достатньо багато цієї продукції. І ясно, що вони відійшли таким чином також від Російської Федерації. І Іран також, заходячи під санкціями, які планувалось послабити, тобто там же ж був же спільний план виходу Ірана із кризи, який вже навіть встиг позамовляти ну, сотні літаків у Airbus, у Боїнга за рахунок розморожених коштів, тобто вони хотіли відновлювати все, але в принципі потім все-таки виявилося, що вони більше хочуть мати ядерну зброю для того, щоб домінувати серед країн арабського світу. Тобто, ну, вони ж представляють більше такий напрямок шиїцький. І, відповідно, після того, як в Іраку була сформована прошиїцька більшість, яка вимагала тоді виведення військ Сполучених Штатів із Іраку,
Ну от вони отримали тоді, неначе впевнені, що вони на вірному шляху і продовжили свою роботу. Але після цього якраз послаблення санкцій в односторонньому порядку було скасовано Сполученими Штатами. Тобто там ну залишилась така дивна угода, що вони продовжили співпрацю в енергетичній сфері з деякими країнами Європейського Союзу. Але Сполучені Штати залишили, ну вірніше, повернули санкції, які у них до того були. Це санкції, які стосуються і банківської сфери, і санкції щодо нової техніки, санкції щодо технологій і тому подібне. Тобто, і вони, скориставшись цією нагодою, от так зблизились з Росією, і знову там вони підпадають під новий рівень санкцій. І це їх ну дещо налякало цими шахедами, які вони поставили декілька тисяч Російській Федерації, і вони побачили, яка реакція може бути Заходу. Вони ж то знають, що таке санкції, вони знають, що може бути іще гірше. Ну і от до ракет, поки балістичних питання не дійшло. Хоча світ зрозумів, що, виявляється, Іран має ще й балістичні ракети. Тобто, і ще й може посилювати країну-агресора. Ну і тут все проявилося. І тому я думаю, що Іран більше зараз буде ну, відкладати цю співпрацю. Тобто, коли ну, інформацію, яку я бачив стосовно можливої співпраці чи постачання, вони перенесли, що да, це теоретично можливо, але десь вже ближче до весни. Тобто, це значить, що вже ну, не зовсім так швидко і не зовсім так реально, як це планувалося з самого початку. Тому що цивілізований світ, який генерує ВВП світу, ну, все-таки має можливості і важелі впливу на такі країни. Дякую вам дуже, пане Василю. Чухсагум за то, что нашли время, присоединились к нашему эфиру и ответили на наши вопросы. Спасибо за интересную беседу. Дякую вам, дякую вам. Василь Шевченко був з нами на прямому зв'язку, радник віце-прем'єр-міністра України в 17-19 роках, перший заступник міністра соцполітики в 2013-2016 та ВО міністра транспорту та зв'язку України в 2009-2010 роках. Залишайтесь першим кримсько-татарським. Коршкенджар Хадишлар.